Анастасія Рожинська, організаторка проекту «День вуличної музики», ну і також Анна Дяченко, яка курує волонтерську діяльність на цьому чудовому івенті та вже великому заході, який проводиться не перший рік, наскільки ми пам'ятаємо, з 2014-го навіть. Ну і, як то кажуть, справді будемо починати з перших вуст. Доброго ранку! Доброго ранку! Розповідайте про чудове свято, яке ось так красиво зображено на ваших футболках. День вуличної музики в Україні проходить з 2014 року. Цьогоріч це буде шостий фестиваль, який буде проходити не тільки в Києві, а у понад 55 містах, невеличких селах та населених пунктах. І навіть тиждень тому до нас приєдналися ще декілька невеликих містечок. Усі вони в період з 12 по 25 травня проведуть День вуличної музики. Чому саме цьогоріч буде період? Тому що зазвичай, як було закладено організаторами у 2007 році у Литві, фестиваль проходить по всьому світу у третю суботу травня. Але цьогоріч, 18-19 травня, це є День скорботи в Україні. Тому ми провели переговори з кримсько-татарською спільнотою і вирішили, що ці дві події мають бути окремо. Звичайно, ми вшануємо пам'яттю, але День вуличної музики буде проходити в певний проміжок. В Києві він відбудеться в неділю, 19 травня. Як це буде виглядати? Тобто усі охочуючі музиканти мають можливість прийти, підготувати свої пісні, свої інструменти та зайняти позицію, якийсь майданчик, так, для того, щоб заспівати. Розкажіть, яка система? Трошки не так. Так, взагалі-то музиканти можуть вийти і заграти акустично. На відкритому мікрофоні, так? Так, на відкритому мікрофоні. На одній з локацій. Але більшість локацій ми готуємо, тобто ми там ставимо повноцінний звук, сцену, в нас працюють звукорежисери. Кожного року в період з лютого по березень ми відкриваємо реєстрацію. Тобто музиканти всі, хто хочуть виступити в різних форматах, вони відправляють нам заявку. І в цьому році ми закрили реєстрацію 1 травня. І до 14 травня ми відберемо найкращих. До завтрашнього дня. Тобто часу залишається взагалі. Так, тих, хто ще не виступав, тому що суть фестивалю в тому, щоб дати можливість музикантам, групам, молодим виконавцям виступити на різних, насправді на дуже великому святі, тому що на День вуличної музики приходить різні люди. Тобто проявити себе та заявити про свій гурт і свій діяльність. Так, взагалі-то за час фестивалю дуже багато відомих українських гуртів починали саме з Дня вуличної музики. Наприклад? Це група Ray-Ban, Дмитро Побережний, який є взагалі-то і до цього часу таким вуличним музикантом. Він виходить на вулиці та співає. Він був, здається, навіть в нашій студії. Тому, як бачимо, приємно, що навіть такі музиканти починали саме з Дня вуличної музики. Тобто, в принципі, якщо не встиг подати заявку раніше, так просто не прийде. Наприклад, ми зараз створимо гурт «Київського ранку», прийдемо з інструментами на пейзажну алею. А ви скажете, хлопці, дівчата, у нас реєстрація. Ні, ми нічого не можемо сказати. Ви можете взяти собі джембе та якийсь дзвіночок, вийти на сходи, на пейзажні алеї, нові прекрасні сходи і собі грати. А так роблять взагалі? Так, звичайно, дуже багато людей. Маю на увазі саме під егідою Дня вуличної музики. Ну, ті, хто хочуть долучитися, знаєте, вже стихійно, тому що це таке свято музики, і, можливо, люди вже самі тоді починають з інструментами підходити. Так, в нас є локація «Вільний мікрофон», тобто це локація, яка мінімально контролюється чи керується. Тобто підходять музиканти і кажуть, ми хочемо виступити. І куратор локації каже, окей, в нас там, дивіться, там, ви можете там у той-то час.
І взагалі-то на будь-якій вулиці міста в цей день можна встати і зіграти. Анна, наскільки ми знаємо, ви куруєте саме волонтерську діяльність, ну і також нам відомо, що День вуличної музики – це взагалі такий великий саме волонтерський івент. Розкажіть, скільки волонтерів, як взагалі долучитися, чи можна ще долучитися, наприклад, хто хоче не лише, можливо, отримати такі футболки, але й допомогти? Звичайно, кожного дня ви можете написати напряму чи Олесі, чи ось мені, чи будь-якому члену з нашої команди відписати, що я хочу стати членом вашої команди, і ми з відкритим серцем вас долучимо до нашої команди. Також спочатку відбувалася реєстрація, ми заповняли всіх, залучали до нашої спільноти. Потім деяких відбирали, ті, які мають більший досвід, вони у нас в пріоритеті і слідкують за виступами артистів, за звуком, за іншими. Інші також нам допомагають з іншими якимись деталями. Але в цілому так кожна людина може долучитися до волонтерів. А кількість приблизно команди? Кількість... Ну, чи можливо, як це щороку, скільки цього року? Ну, з приводу саме масштабів, тому що вважається, що також, не пам'ятаю, чи сказали ми вже сьогодні, що День вуличної музики – це найбільший самооднодневний фестиваль нашої країни. Десь 40 людей у нас. Це лише в Києві? Так, це лише в Києві. Якщо взяти Україну, там... Так, але це основна команда. В цьому році ми взагалі отримали найбільшу кількість заявок і волонтерів, і музикантів. Волонтерів було 150, тобто це ті люди, які зголосилися допомагати. Вони сказали, там, я можу допомогти по звуку, я фотограф, я оператор. Я навіть СОшник. Так, да. Ну, різні тобто, люди. Різні люди, і в нас вже дуже, це, знаєте, як такий дуже гарно працюючий годинник, тому що в нас є система там цих координаторів волонтерів, є чати, є навіть місця, де ми залишаємо афіші, вони їх забирають і там потім фіксують. О, я взяв 10 афіш, там клеїти там-то. Тобто це, ну, якби... така дуже великий шматок роботи, який ми ще кожного року проводимо. А якщо подивитися статистику учасників, музикантів, все ж таки, який стиль переважає? Стиль музики? Чи це рок? Чи це такі бардівські пісні? Більш фолк, я б сказала. Фолк, електроніка. Електроніка, поп. Тобто ось так на вулиці, навіть не лише, скажімо, там фолк чи інді, що досить просто робити акустично, чи за допомогою там кількох інструментів, навіть електронну музику у вас також нормально програють. Більше того, я вам скажу, що в цьому році в нас буде грати свій сет діджей Топольський. Відомий, дуже в дуже прекрасному місці. Це буде на горі Дитинка. Він такий камерний, дуже затишний місце. Тобто це захід сонця, разочок, якого числа. 19 травня. Ось так, молоді музиканти, так тебе одразу не зможуть. Діджей Топольський. Я буду там. Ну, це, напевно, такий вже остаточний козир для всіх наших глядачів, що треба бути на цьому чудовому заході. А ось для інших місцин, тому що нас дивляться і за межами Києва, і на Київщині в області, але й фактично по всій Україні. Наскільки я розумію, то, напевно, ви представлені і в усіх обласних центрах нашої країни, ну, якщо не брати окуповані території, звичайно. Але так само розкажіть ще докладно про ці місця і, можливо, якісь найбільш такі віддалені, чи екзотичні, чи навіть селища, можливо. Що це також у нас за такі місцинки? Ніжин, Біла Церква, потім... На Київщині в Білій Церкві, так? Чи окрім Києва? Так, вони приєдналися, Миківка в нас є досить нещодавно. Взагалі-то майже в усіх великих містах... Цьогоріч буде проходити це Львів, Дніпро, Чернівці, Дніпропетровськ, в різні дати, правда. Усі міста та організатори усіх міст зазначені в нас на сайті, є мапа, де відмічено кожне місто, де буде проходити День вуличної музики та як можна зв'язатися з організаторами.
Ще хотіла додати важливу інформацію, що усі локації та час, коли будуть працювати ці локації, вони також вже є на сайті, тому що, наприклад, сет діджея та польського, він буде не з самого початку, він буде ввечері. З п'ятої до 21:30. Тобто ще й час досить комфортний, так, для так. того, щоб, можна сказати, родиною провести цей захід, і потім ще повернутися додому. До речі, це те, про що я хотіла запитати. На що очікувати містянам, які приїдуть на фестиваль? Тобто, який буде графік? Спочатку буде вільний мікрофон, так? А що? Ні, це ні, різне, напевно. Розкажіть про це, щоб зацікавити киян. Є різні локації також на Подолі. Є там Вагабонд, Хлам, якщо чули, там також буде відбуватись. На кожній сцені там по 40 хвилин виступає кожен артист. І саме на кожній локації ці артисти вже прив'язані по цим локаціям, і можна подивитися графік, хто де, в який час виступає. Так само, як і звичайні там будь-які, не будемо навіть рекламувати всі, так знають, музичні фестивалі, які відбуваються чи в нашій столиці, чи за її межами, можна підійти, і ти просто дивишся розклад, а постійно там на декількох одночасно сценах щось відбувається. Я теж не хочу рекламувати, але скажу, що в нас дуже зручна система. Напередодні 18 травня ви можете зайти на мапу локації, вона є на сайті, і ви будете бачити на Google мапі, де яка локація, і погодинно деякий гурт буде виступати. Починаємо ми в цьому році об 11:30, тому що не о 12:00, ми маємо закінчити о 21:30. Майже всі локації починають працювати з 11:30, декілька, такі як Вагабонд на Подолі та Польський, вони будуть ввечері. Хедлайнери, можна так сказати. Так, але хочу додати, що цю локацію з Топольським влаштовано в пам'ять про нашого волонтера Андрія Аве, який загинув в минулому році. Тому це дуже важливий момент для всієї команди вшанування пам'яті. І ще в нас буде дитяча локація в сквері біля Жовтня. Це буде прекрасна фолік-студія «Правиці», яка займається співом з діточками, тому можете почати, якщо у вас родина з Подолу, і піднятися вверх. Вау, клас! З приводу організації дуже хочеться запитати, наскільки ми знаємо, в принципі, нормальна йде і координація, і співпраця саме із міською радою, ну і взагалі ось в питаннях організації такого великого свята і в Україні, і в Києві. Чи ось якось йде динаміка до позитиву, можливо, з того, що простіше це все організовується, ніж було раніше, чи є які виклики взагалі? Виклики насправді дуже серйозні в цьому році і в минулому році були. По-перше, що в нас є достатньо складна наразі бюрократична система щодо подання усіх заяв, усіх документів. Тобто це такий досить довгий бюрократичний процес. Але ми в дуже гарних стосунках з Шевченківським, з головою Шевченківського району. І дякуємо, в принципі, йому за допомогу, тому що, в принципі, він робить так, щоб ми швидше це все пройшли. Другий момент дуже важливий, що тобто місто не підтримує ніяк проєкт фінансово. Проєкт підтримується фінансово тільки тими людьми, які за допомогою краудфандингу відправляють кошти. Вони також можуть, я не знаю, якщо ви хочете таку футболку і хочете допомогти проєкту, то ви допомагаєте проєкту і обираєте в нас на сайті будь-який футболку. Подарунок, круто. Чи ще є різні також товари від зірок. Реально, там неймовірно крутий вибір різних подарунків, тому... Диски, віддахи, так. Але наразі, тобто, я думаю, що на День вуличної музики прийде більш ніж половина киян, а на проєкт фондували 101 людина. Тобто, ви розумієте різницю, що всі хочуть прийти і послухати, тому що це безкоштовно. Там хтось виступити. Взагалі кайфово просто провести день в
Києві на зеленій травичці. Так, насолодитись новою крутою музикою від українських музикантів.